Вітання всім нашим глядачам. Продовжуємо вас знайомити з головними подіями України та краю. В студії працює Яна Шершун. У випуску 30 липня говоримо про таке. 100 днів на посаді. Результати роботи. Стратегічно важливий аеропорт Ужгород. Дочекалися. Реконструкція школи. В перший клас готові. Ранці для школярів. В Україні зафіксований новий антирекорд за кількістю хворих на COVID-19 за добу – 1197 інфікувань. Попереднє рекордне значення було зафіксоване 26 червня, тоді захворіли 1109 осіб. Найбільше нових випадків захворювання виявлено у Львівській області – 131, Києві – 199 та Рівненській – 105. За повідомленням Центру громадського здоров'я України, кількість зареєстрованих активних хворих станом на 30 липня складає 28 967 осіб. 70 нових випадків інфікування COVID-19 протягом минулої доби зафіксовано на Закарпатті. З них 5 – медичні працівники та 2 – діти. Семеро людей 29 липня померли. Загалом за екстреною медичною допомогою звернулося 362 пацієнти, з них 46 – з ознаками гострої пневмонії та 28 – з підозрою на COVID-19. Загальна кількість хворих у краї – 5078 осіб, померло 183 пацієнти. Житель Тернопільщини захворів на COVID-19 втретє. Загалом в області зареєстровано декілька повторних випадків захворювання на коронавірус. Про це заявив начальник управління охорони здоров'я Тернопільської ОДА Володимир Богайчук. Пряма мова. Ми повинні розуміти, що навіть перехворівши коронавірусною інфекцією, це не убезпечує нас від повторного захворювання. Чиновник також наголосив, що спостерігається агресивність вірусу у певних регіонах Тернопільщини. Зокрема, у Монастириському районі майже всі хворі перебувають у важкому стані. Нині про 100 днів роботи на посаді голови Закарпатської ОДА відзвітував Олексій Петров. Доповідь очільник краю поділив на 3 блоки – боротьба з коронавірусом, взаємодія і координація роботи правоохоронних органів, зокрема щодо вирубки лісів і контрабанди, і соціально-економічний розвиток краю. Тож, якими є результати діяльності в цих напрямках – дізнаєтесь за мить. Ситуацію з поширенням коронавірусу у Закарпатті вдалося стабілізувати. До розвитку будь-яких сценаріїв, у тому числі найгіршого, як влада, так і заклади охорони здоров'я готові. Про це доповів на брифінгу з приводу 100 днів роботи на посаді Олексій Петров. Далі перейшов до взаємодії з правоохоронцями. Дві основні проблеми – це контрабанда і боротьба з незаконними вирубками, створення так званих мобільних груп, активізація в цих двох напрямках. Думаю, що ви чули і питання, пов'язані з так званими італійськими бусами, які були притаманні саме нашим пунктам переходу. Ті мобільні групи, які вже місяць працювали в одному напрямку по вирубкам, другий місяць по пілорамам. Ми залучили можливості безпілотної авіації, ми створили на нашому сайті Smart Закарпаття так звану гарячу лінію. Є відповідні правоохоронців кримінальне провадження. Третій блок доповіді присвячений соціально-економічному розвитку Закарпаття. Зокрема, під контролем реалізація проекту «Велике будівництво» туристичних проєктів, адже цей напрям у пріоритеті для області. Окремо зупинився на екологічній проблемі. 300 тисяч тонн ми накопічуємо за рік. Нам немає куди його взагалі навіть паспортизовані і легальні полігони ТПВ заповнені на 90%. Тобто все, ми закрилися. Завтра ми будемо просто закидувати латорицю, втису, немає куди вивозити. Львів не приймає, Франківськ немає таких потужностей. Якщо не вийдемо з ситуації, президент чує, якщо не вийдемо з ситуації з зміною закону в земельний кодекс, затягуємо закон в друге читання про поводження з відходами, то у нас буде колапс сміттєвий. Відновлення авіасполучення із Закарпаттям – питання на контролі президента країни. Мова про функціонування міжнародного аеропорту Ужгород. Розбудова аеропорту в Мукачеві у плани голови ОДА не входить. Не вірю, що два аеропорти можуть працювати в одному повітряному коридорі. Я навіть піднімав документи. До 83-го року військові, з яких зняти гриф секретності. Питання щодо функціонування аеропорту в Мукачево стояло на контролі у керівника військово-повітряних сил Радянського Союзу, тому що були численні
скарги місцевих депутатів про завищену шумність, зашумленість міста, неможливість проведення навчальних заходів і поширена кількість дитячих хвороб, пов'язаних з нервовими розладами. Той напрямок сьогодні, той кут, який вибраний, він неправильний, його треба повертати. Ну, я уявляю, наскільки це ємкі по інвестиціям об'єкти, не об'єкти, а проєкти, щоб поміняти кут. Це не про мене. Мукачево – це Мукачевський аеропорт. Не знаю, я дуже скептично до нього відношусь. Один з пріоритетів для краю – привабливання інвесторів. Зокрема, у електробудуванні на базі компанії «Єврокар» та створення вільної митної зони у Закарпатті. Питання ухвалення закону щодо цивілізованого поводження з відходами. Олексій Петров каже, є порозуміння з народними депутатами від Закарпаття, зокрема, депутатів від «Слуги народу» та групи «Довіра». Ну, у мене бажання у моєї команди. Бажання у народних депутатів, яких ми об'єднали єдиним баченням, відновити цей експеримент для Закарпатської області. Він, до речі, із 6 областей, де такий експеримент був на той час, тільки 2 були успішних. Один із них – Закарпаття. Ми направили листа, відповідно, вільномитна зона промислового напрямку Закарпаття. Для того, щоб надати можливість створити комерційно привабливий напрямок на локації в Закарпатській області для іноземних інвесторів. Угорщина вирішила продовжити вето на засіданнях комісії Україна-НАТО на рівні міністрів. Будапешт поки не бачить прогресу щодо вирішення питання з нацменшинами. З такою заявою виступив посол Угорщини в Україні Іштван Ідярто. За словами посла, усі 3 реформи в Україні щодо питань освіти, мови та адміністративного поділу сприймають в Угорщині негативно. Він вважає, що вони завдають шкоди правам нацменшин. Україна вже відреагувала на слова угорського чиновника, Заступник міністра закордонних справ України Василь Боднар заявив, що українське законодавство ніхто не змінюватиме на вимогу іноземної країни. Закарпаття повинно мати авіасполучення з іншими регіонами країни, а у перспективі – з країнами Євросоюзу. Така позиція обласної влади. Наразі, аби втілити це в життя, немає іншого варіанту, як відновити і надалі розвивати діяльність міжнародного аеропорту Ужгород. Адже будівництво нового поки лише в планах. Питання підтримки стратегічно важливого для краю об'єкту підняли на останній сесії Закарпатської обласної ради. Майбутнє стратегічно важливого для краю об'єкту міжнародного аеропорту Ужгород – одне з питань порядку денного останньої сесії обласної ради, що стосувалось ведення наглядової ради, адже на сьогодні вже поступила пропозиція створити приватну державне партнерство. З'явилися інвестори, які готові працювати із нами, тобто це буде питання обговорюватися на наступній сесії обласної ради. На сьогоднішній день ми готуємо, і для цього була створена наглядова рада у цьому підприємстві, ми будемо готуватися до прийняття рішення, чи необхідно і чи достатньо відповідає критеріям державно-приватного партнерства цей інвестор. Програму розвитку відновлення ревіталізації міжнародного аеропорту Ужгород на 2021-2025 рік депутати підтримали і затвердили на сесії Закарпатської обласної ради 16 липня. За нашим проханням депутати звернулись до Міністерства інфраструктури для передачі необхідного обладнання з державної власності міжнародного аеропорту Бориспіль до комунального аеропорту Ужгород. Саме зараз директор аеропорту Руслан Ліс перебуває у відрядженні у Борисполі для здійснення акту прийому передачі майна від аеропорту Бориспіль до Ужгородського. По завершенні візиту обіцяв відзвітуватися. «Укрзалізниця» з 3 серпня відновлює курсування поїзда номер 217-218 Київ-Рахів. Квитки вже у продажу, про це повідомляє прес-служба «Укрзалізниці». В перший рейс цей поїзд відправиться з Києва 3 серпня, далі курсуватиме по непарних днях, а з Рахова 4 серпня та курсуватиме по парних днях, йдеться у повідомленні. В «Укрзалізниці» нагадали, що всі потяги проходять посилену дезінфекційну обробку перед та після рейсу. Також посилили обробку постільної білизни під час прання. У відомстві наголошують, що для посадки в поїзд пасажири обов'язково повинні вдягти захисну маску, а також пройти температурний скринінг при вході на вокзал та при посадці до вагона.
На трасі Мукач-Ворогатин на виїзді з Тячева триває ремонт дорожнього покриття. Це супроводжується величезними незручностями для водіїв. Кажуть, що вчора в заторі довелося стояти не менше 5 годин. Люди обурені, чому регулювальники та поліція не впорядковують рух. Всі автомобілісти вдячні, що дорогу ремонтують, але просять відреагувати відповідні структури на неналежний підхід до організації ремонтних робіт. Але у порівнянні з людьми, які перебувають на Лужанці, п'ятигодинне перебування в черзі може здатися незначною незручністю. За повідомленнями українців, які намагаються потрапити до Угорщини, вони на кордоні вже понад 28 годин. Зазначається, що Польща свої кордони закрила, а тому всі їдуть через Угорщину. Відео від наших кореспондентів не показує й половини черги на КПП «Лужанка». Зі слів людей, затримки також викликані тим, що угорська сторона на огляд автівки витрачає не менше 40 хвилин. На Міжгірщині рятувальники ліквідовують наслідки підтоплень, зокрема в селі Верхній Студений. Було розчищено 8 заторів на річці Студенка протяжністю близько 50 метрів. Сміття заважало проходженню води. Крім того, рятувальники працювали над усуненням наслідків сувного процесу на території одного приватного бійстя. У відомстві додали, що роботи тривають. На Закарпатті порушення в лісовому господарстві та екології фіксуватимуть за допомогою безпілотника. Це використання новітніх технологій у боротьбі з порушеннями. Двічі на місяць територію області облітатиме безпілотний літальний апарат. З його допомогою стежитимуть за незаконними вирубками, виявлятимуть незаконні пилорами, виявлятимуть незаконний забір гравію з річок, несанкціоновані сміттєзвалища та інші екологічні порушення. Влада також може стежити, як виконуються на території області будівельні роботи, які фінансують з державного та місцевого бюджетів. Апарат може безперервно летіти до 30 годин і подолати понад 2000 кілометрів, повідомили в Закарпатській ОДА. Малий та середній бізнес може долучатись до тестування програмного реєстратору розрахункових операцій. Тестова версія вже доступна для всіх суб'єктів господарювання. Безкоштовний фіскальний додаток розміщено на сайті Державної податкової служби України. Це перш за все програмне рішення, яке встановлюється на відповідний пристрій і фіскальна функція якого забезпечується шляхом взаємодії з фіскальним сервером контролюючого органу. Програмний реєстратор розрахункових операцій може бути встановлений на відповідний пристрій, смартфон, планшет, комп'ютер або будь-який гаджет, який має операційну систему та підключення до інтернету. Наразі є три етапи впровадження програмного реєстратору розрахункових операцій. Перший стартує 1 серпня 2020 року. Після установки програмного рішення на відповідний пристрій, програмний реєстратор підлягає обов'язковій реєстрації. Реєстрація програмного реєстратора розрахункових операцій здійснюється на підставі заяви форми 1-ПРРО, яка заповняється в електронній формі та подається на фіскальний сервер шляхом єдиного вікна подання електронної звітності або електронного кабінету. Фіскальний сервер автоматично обробляє таку заяву і за результатами обробки або реєструє програмний реєстратор, або відмовляє в його реєстрації. При реєстрації програмних реєстраторів кожному реєстратору присвоюється фіскальний номер, який є унікальним числовим значенням порядкового номеру в реєстрі програмних реєстраторів. В селищі Тересва, що на Тячівщині, триває реконструкція школи. За кошти з районного бюджету було проведено капітальний ремонт внутрішніх вбиралень. Також в навчальному закладі вдалося змінити вікна та провести косметичний ремонт приміщень. Детальніше у сюжеті. Ремонт у внутрішніх вбиральнях завершено, вікна замінено. Наразі справа за малим і до старту нового навчального року готові, розповідає директорка Тересвянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів пані Оксана. Жінка додає, востаннє капітальний ремонт у школі проводили років 10 тому.
За сприянням депутата районної ради Грабаря Ігоря були виділені кошти, де практично зроблено капітальний ремонт у вбиральнях дитячі і було майже з нуля реставровано вбиральню на третьому поверсі. Таким чином питання про функціонування сучасних вбиральень у нашій школі на сьогодні, я рахую, знято. Директорка додає, для дітей, які навчаються за інклюзивною формою освіти, у школі встановили окрему спеціально обладнану вбиральню. Маємо 5 таких діток, а наразі приблизно на наступний рік будемо мати 8 діток, такі, які будуть навчатися інклюзивно. Понад 100 тисяч гривень було витрачено на заміну вікон у навчальному закладі, каже пані Оксана. Вийшли з ладу, бачите, вікна як у коридорах приміщення закладу освіти, так і в кабінетах. Хочу сказати, що за батьківські кошти практично заміна вікон відбувається в кабінетах. І було виділені кошти із Тячівським управлінням освіти, де практично фоє і 3 кабінети, так сказати. Тепер якраз проводимо заміну вікон на теплозберігаючі. За словами Оксани Грицик, як діти, так і вчителі вже давно потребують не тільки реконструкції старої школи, а й будівництва нової. Наразі у Тересвянській загальноосвітній школі зареєстровані 1200 дітей. Вони навчаються у 2 зміни. Нам дуже важко зробити поділ англійська, німецька, трудове навчання, фізична культура, інформатика. Є багато таких нюансів, коли ми складаємо розклад, що нам не вистачає кабінетів для того, аби проводити уроки на відповідному рівні. Проте фінансування для цього немає, каже директорка навчального закладу. Нещодавно вони подали проект до програми «Спроможна школа», якою передбачається капітальний ремонт навчального закладу із заміною всіх вікон, дверей та утеплення фасаду. Однак відповіді поки не надходило. Тож як розвиватимуться події далі, покаже тільки час. У Сваляві підлітки крали залізні люки на металобрухт. Встановлено, що попередньо домовившись між собою, юнаки серед ночі демонтували з перехрестя вулиць Верховинська, Донського 4 чавунні кришки, які сховали в кущах. В подальшому крадене неповнолітні мали намір здати на металобрухт. Встановлено, що крадіжку скоїли 2 неповнолітніх, 14 та 17 років, обидва місцеві жителі. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України. Батьки добре знають, зібрати дитину в школу сьогодні – завдання не з дешевих. Чи не найбільше це стосується першокласників. Окрім канцелярських товарів, потрібно придбати і ланчбокс, змінний одяг, і взуття для занять фізкультурою, а подеколи й спеціальну форму. На Тячівщині та Рахівщині з цим легше. Ранець та все необхідне шкільне приладдя першачки отримують в подарунок. Деталі за мить. Перший раз у перший клас. Фраза, яка звучить урочисто і святково. І більшість батьків України сподіваються, що їхні діти вперше переступлять поріг школи вже 1 вересня. Та будь-яке свято чи подія сьогодні потребують чимало вкладень. Треба там одежда, рубашки, костюм, обувь, ремонт в класі, щоб була приємна, щоб вони могли вчитися. І все таке. Батькам першокласників Тячівщини і Рахівщини клопоту менше. Їхня малеча вже отримала ранці з канцелярією від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. До прикладу, напередодні подарунки роздали майбутнім учням Нижньообшанської ЗОШ перших-третіх ступенів. Сьогодні подаруночки отримали учні перших класів, першачки наші, їх 93 учня. Я сама цього року мама першокласничка, так що я дуже рада і я вважаю, що це дуже важливі для нас подаруночки. Як вам сказати, фінансів тягне багато і багато треба чого купити, тому що треба дитину одіти, треба взути, треба. І це дуже великий плюс оці рюкзачки, так що нам іде трошки плюсів в наші кармани. Да, до перших класів треба дуже багато грошей, щоб діти вчилися. І дякую за подарунок, тому що там для першого часу все є для мальчика. В Тячівському і Рахівському районі то вже 10-й рік, як проходить ця благодійна акція. Акція від народного депутата Василя Васильовича Петьовки. Ми йому дуже вдячні. Це, знаєте, це велика радість для наших діточок. Скажемо так, є батьки, що можуть в сілах купляти ці рюкзачки, але є люди, які слабо матеріально живуть, і для них цей подарунок є, знаєте, скажемо так, ну,
може, зарплату, яку та людина заробляє за тут місяць. Можна сказати, практично всі школярі, що наразі навчаються у Нижньообшанській ЗОШ, отримали ранці у рамках благодійної акції, адже знову ж таки її проводять вже 10-й рік поспіль. У мене ще один внучок від старшої донечки, і він вже в 8-й класі, де теж отримав рюкзачок, і ми дуже дякуємо і не забуваємо. Це, як знаєте, перший клас і не забувається, і дуже вдячні. До слова, батьки сподіваються, що новенькі ранці їхні першокласники зможуть надягнути вже 1 вересня. Вірять, що епідеміологічна ситуація в країні покращиться і новий навчальний рік розпочнеться традиційно. Якщо буде епідеміологічна обстановка не так, ну, більш-менш нормальна, тоді я думаю, що тим більше першачкам, які йдуть в перший клас, я думаю, що треба вчитися, бо то треба, щоб займалися дома, як-не-як, вони не так займаються, а з вчителем вони дуже по-другому, ну, більш якісно, ну, більш слухають вчителя. 1 вересня, перший день школи – це велика радість. По-друге, вони, знаєте, знають, що вчителька для них – то є друга мама. І вони дуже слухняні, вони дуже дистанційно. То не то навчання, що можемо давати своїм діточкам. Знаєте, я як вчитель і як мама, я би дуже хотіла, щоб 1 вересня почалося традиційно, як завжди. Но дивлячись на нашу ситуацію, яка вже буде, я рахую, що наша влада зробить все можливе, і всі умови для того, щоб ми пішли у перший клас. Бо це дуже важливо для нас і для наших діточок. І в продовження теми в рамках благодійної акції «Яскраві ранці» зі шкільним приладдям отримали й школярі-початківці загальноосвітньої школи 1-2 ступенів з румунською мовою навчання села Подішор Тячівського району. До слова, цей освітній заклад цьогоріч поповниться 14 першокласниками. Дуже класні подаруночки, я бачу, отримали діточки наші. Дуже раді діточки. І ми дуже вдячні Василю Васильовичу Петьовці за подарунки, що кожний рік подарує нам маленьке щастя для наших дітей. Пані Ганна, як і чимало інших викладачів і батьків, сподіваються, що кольорові ранці майорітимуть на плечах першокласників вже з 1 вересня і учні вступлять у новий навчальний рік традиційно, переступивши поріг освітнього закладу. Всі хочуть, щоб діти навчалися, і навіть батьки тільки що розмовляли. Всі хочуть, щоб ми навчили, як звичайно, не онлайн, тільки не онлайн. Свої ранці з усім необхідним шкільним приладдям цими днями отримали й учні Великобичківського ліцею. Традиційно багато років поспіль майбутні школярі Рахівщини та Тячівщини, готуючись до 1 вересня, отримують дуже практичні та цінні подарунки – ранці з усім необхідним канцелярським приладдям. Нині повний комплект для навчання отримали першачки Великобичківської гімназії. Як вже традиційно склалося, ви знаєте, Василь Васильович, щороку наших першачків радує невеличкими презентами, подарунками. Це ранці для першачка з комплектом набору. Тому сьогодні не виняток і цей рік не виняток. Таким подарунком діти безмежно радіють, детально розглядаючи увесь вміст ранцю. Однак щодо майбутнього навчання відповідають коротко. Я не хочу йти в школу. Не стримують радості і батьки. Кажуть, дуже приємно усвідомлювати, що ні про них, ні про їхніх дітей не забувають. Перш за все, щиро дякуємо Василю Васильовичу Петьовку. Він неодноразово допомагає нашим дітям, допомагає нашому селищу. Ми щиро вдячні за такі чудові подарунки, рюкзаки. За словами вчителів, у подарованих ранцях зібрано все необхідне для повноцінного навчання. Тепер головне 1 вересня усім зустрітися у стінах школи. Ми всі з нетерпінням чекаємо 1 вересня. Сподіваємося, що Бог і все буде нам допоможе, що ми зможемо почати традиційно наш навчальний рік. Діточки будуть здорові і ми зможемо вчитися, як завжди. Поборемо хворобу і будемо сподіватися на краще. Традиційно уже понад 10 років поспіль майбутні школярі Тячівщини та Рахівщини отримують ранці з усім необхідним приладдям за ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Так як у нас в селищі Великий Бичків є 4 школи, сьогодні це вже 4-та по рахунку, в яку ми відвідуємо і передаємо вітання разом з подарочками від Василя Васильовича. Ну, загалом сьогодні було роздано біля 140 рюкзачків. Дуже приємно бачити щасливі очі діточок, тому що це для них є символічна посвята в першокласники.
Пан Олег додає, отримані ранці сьогодні просто неоцінена допомога для батьків, більшість з яких через карантинну ситуацію залишилися без належного заробітку. Тож сподівається, дітлахам такий подарунок сприятиме хорошому навчанню, а батькам дозволить направити кошти на інші дитячі потреби. Такими були головні новини цього дня, а вже завтра, в останній день липня, мої колеги розкажуть про таке. Пропусти швидку, спецоперація «Маячок», перспективи галузі, питання туризму. Наразі це все. Насамкінець нагадаю, що ми є в соцмережах, там ви можете знайти більше інформації. Всім дякую за увагу, не перемикайтесь.